Їдемо у 20 вік. Чому учасники Версальського мирного договору відказали представителям ЗУНР і УНР? Представники ЗУНР і УНР, коли прийшли на Версальський мирний договор, то їх зазвідали, кого ви представляєте. Де то ті інстанції, де у вас документи, по котрому ви когось представляєте. Ведь ви прийшли із Галичини, котра є тепер признаною територією Польщі, і Польща нікого тут не представляє, вас туди не посилала. Зато Версаль відказав представникам ЗУНР і УНР, Західноукраїнська Народна Республіка і Українська, тому що вони, як політичні образування, в реальності ніколи не существували. А представителі їх, приїхавши у Версаль, реально нікого і не представляли. А розговори про те, що ЗУНР колись включало і Подкарпатську Русь до себе, брехня велика й обман. Тому що ніхто із русинов Подкарпатської Руси не писав заявлення, що візьміть і нас. А от подкарпатські русини существують, і їх представителі в реальності представляли народ, древній народ русинов. І як тоді придумали юридичний термін «русини на юг від Карпат», то придумав цей термін перший наш губернатор Шаткович. Щоб не путатися з русинами за Карпатами, він написав: ми у Парижові представляємо русинов, або народ русинов, на юг від Карпат, і государственне образування тоді вже було признано мадярами Руська країна, тобто держава, котра потім стала образуванням державним, як Республіка Національна Подкарпатська Русь у составі нової Чехословакії із согласія 57 держав цілого світу. Унікальні события, унікальний документ і унікальне признання мирового сообщества.